П'яний суддя на пішохідному переході збиває насмерть молоду жінку і уникає покарання. Але чоловік збитої не із тих, кого можна купити чи залякати. Він краще втратить усе, але помститься. Психологічний трилер про сучасну Україну, де вартість людського життя вимірюється хабарами, а вбивці стоять у перших рядах на церковних службах. Із таких слів розпочинається анотація до нового роману відомого закарпатського письменника Андрія Любки «Твій погляд, чи очі осан». Презентація книги уже відбулася у 8 містах України. В Ужгороді ж у Закарпатській обласній бібліотеці захід зібрав повний аншлаг. Увесь привезений до обласного центру Закарпаття тираж роману розійшовся, а черга по автограф, здавалося, не закінчується. Я книжку писав 3 роки, відповідно, це такий довгий період. А сьогодні це вже якась котрась за ліком презентація, але вона для мене дуже важлива, бо в Ужгороді. А цей роман про Ужгород, його дії розгортаються в Ужгороді між БАМом і культпросвітнім училищем. Відповідно, цей простір виписаний, його мешканці ходять сторінками цього роману. І це така взаємодія книжки із реальністю, яку вона описує. Я думаю, що значно пізніше вона переплететься насправді, коли ужгородці прочитають цю книжку. І відповідно, коли людина, проходячи, скажімо, по вулиці Грушевського біля того квіткового кіоску і біля пішохідного переходу, подумає, о, то це оце місце, яке описане в книжці, тоді вже книжка почне взаємодіяти із ужгородцями. Наразі це лише такий вступ. Опісля презентації в Ужгороді тур Андрія Любки із романом «Твій погляд чи очі осан» продовжиться у Львові, Вінниці, Черкасах та Києві. Наразі автор працює над новою книгою – великим есеєм під назвою «У пошуках варварів».